Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Ну що ж, ми є на фермі. На моїй коханій любимій фермі. Були в нас скачки. Скачки, ми, на жаль, зайняли тільки 6-те місце. Дуже були стрімкі скачки. Перше місце було зайнято в перший ж день. Друге місце. Вони, по-моєму, першу добу зайняли. Ну, не знаю, грали за діаманти чи за гроші. Перше місце то хай майде італійці зайняли. Ну, що ще можу сказати? Молодці. Останнє завдання за діаманти, напевно, ми не будемо брати. Так. Відправимо цей пароплав. Так, соку в нас нема, то нічого страшного. Ми зараз сочок будемо робити. Так, зараз ми попробуємо виставимо, щоб нас побачили, може сок. Так, і попросить, якщо може хтось мені закриє. Садимо морквочку. Нам треба... А, спочатку ми не так зробимо. Ми візьмемо зараз корм, спочатку зробимо для тварини. Значить, у нас так мало для козочок. Для овечок, тобто. Дивно. Так. Зробимо тоді більше. Так, нагодуємо наших. Погодуємо наших спочатку овечок. Милих, гарних, коханих овечок. Так. На всякий випадок я маю. У нас тут є завдання 320. От, да. Я візьму тих дідусів за 320. Тому що в мене є там дідусів багато. От. Якраз буде нормально. О, хтось приєднався. Прийнять. Зберемо яєчко. Так, а тут що не так? А коровок ми хоч всіх нагодували. Так, курівок наших, тепер наших козочок. Ні одної шапочки немає. Ставимо шапочки. Так, а ми зараз подивимося, що нам тут поставити. Зберемо. Подивимося, що нам не вистачає для міста. О, оце я дуже люблю. Давай. Щось таке прикольне. Ну, ну, о, теж нормальненько. Ставимо сюди, до золота нашого. Так, де наш саксофончик?
Да? Так, ставимо рослинки наші. Так, о. О-о-о. А що у нас є з цукром? Білий цукор, коричневий, сироп, білий цукор, коричневий. Так, тоді тресник весь садимо. Сою всю садимо, бо сої нам завжди бракне. Так, кукурузку посадимо, вона швидко росте. Так. Золото, срібло. На виправку поставимо платину. Платину вже нема, вугілля нема. У нас є це, так, золото тоді ставимо сюди. Ну, тут ясне діло, золото і срібло. Ну, тоді золото ставимо. Чекай, а тут що? Золото і золото тоді. І тут наші звірятка всі сплять. Нагодуємо морковочкою їх. Ну, бачиш, пішло гарно. Так, 700, то що далеко, да. О, котики нагодували, коників. Зараз коників нагодуємо. Так, а що то в нас тут за дерево таке? Тут у нас. О, ще один ваучер. Так. Так. Так, а ми дивимося, що нам потрібно для міста. Так, заповнений є бакалея і кінотеатр по одному. Поставимо. Так. Бакалея і кінотеатр. Так, нам потрібно м'ясо. Ну, думаєш, ми купимо десь м'ясиво? Чизкейк. Так завжди нема м'яса. Я куплю м'ясо, може хтось мені продасть? Так, о, тут якийсь полив є. Тут варто купити. Грошики пішли, грошики пішли, грошики пішли. Печенька. Тортик. Ну що, може зараз місилка 10 штучок мені виставиш? М'ясо, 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 м'ясо. Все?
Судос. Так, масиву я не маю. Так, тут у нас що? Так, то помаленьку робиться. Закусочная. О, і персики можна забрати закусочні. Закусочна, можна піти і готель і спа-салон. Спа-салон. Так, спа-салон, там щось було наше. По-моєму, там був готель. Так, і закусочний. А що про успіх хоче? Так, успіх хоче пилив. Може м'ясо хтось, молочко. Ой, там м'ясо було. Молоко беремо. Боже, може м'ясо ще було? Ой, беремо м'ясо. Так, що у нас тут ще є? Так, бакалея в нас закрита. Ще один бакалея закрита. Так. Зараз ми подивимося знову про наше місто, що ми там мали зробити. Бакалея. Так, бакалія. Бакалія нагодували. Так, тут, нам потрібно поставити мармелад. Так, а ми зараз подивимося, можемо тут вже. Мені треба було мармелад. Морквочка нам. Так, помідорчики у нас дуже мало. Так, що у нас тут? Що то ми поставили? Ага, з медом. Наші бджілки працюють. Так, це дуже добре. Сік ми робимо. Ми робимо зараз цей віск. Так, тут у нас нема. Ну, стій. Дивимося, що у нас тут.
Я так то люблю, тут настільки прикольно. Тут у нас що є? Так, у нас тут все нагодовано. Мені реально потрібні пилки. Так, що ще? Так, місто ми зробили. Тут ми все поставили. Нагодували всіх. Так, позрізали. Нема. Добре, тепер ставимо сюди. Що у нас тут плать? У нас 12. Сорочок 19. Подушку ставимо. Нема. Тут є все зайнято. Так. 15 можна зробити. 16 можна зробити. 38. 15 можна зробити. Та вже м'яса нема. Так, лимончики нам потрібні. Нам потрібні оці соус. Пусто. 9, 11, 8. Робимо. Яблучко нема. То 13 можемо зробити. О, 8 тільки попкорнів. Нічого собі. Так, тут у нас тільки одненьке. Так, молок. Якщо у нас молок, тут 4 тільки, треба поставити, робити. О, кухня. Робимо борщик. Тут у нас що? Чайок. Ні, ми з омитою нам не потрібно. 38, 23, 23, 23. О, тортики будуть. Тут ми ставимо, що потрібно завжди. О, тут щось доставимо.
95. Більше сотні нехай буде того. Ставимо хліб кукурудзяний. Нехай робиться. Так, що у нас тут ставимо? Не може нічого. Добре, натимемо. Так. Подивимося, що у нас тут. О, може до. Вже дають яєчка курочки наші. Так, ну що ж, дуже гарна гра, приєднуйтеся, заходьте частіше, з вами був Медовий Хлопчик. Дякую вам дуже, що ви дивилися моє відео. Приходьте до мене частіше, пишіть гарні коментарі.